Рученьки терпнуть, злипаються віченки. Саме ці відомі рядки спливають у пам'яті, коли спостерігаєш за роботою пані Ольги. Вона – судмедексперт. Та до сьогодні разом із колегами проводила усі аналізи вручну. Процес потребує багато часу. Вот, и усилий, соответственно. Из-за этого уменьшается как бы количество экспертизы объектов, которые мы можем исследовать. Вот. Нагрузка очень большая ложится на экспертов, потому что в ручном режиме это все делается долго. Із початком АТО на сході країни роботи стало так багато, що забули про вихідні. Саме тут робили експертизу по останкам загиблих у катастрофі Іл-76. Потім шукали рідних військовослужбовців, які віддали життя у зоні АТО. З часом через відсутність належного обладнання такі аналізи передали експертно-криміналістичним центрам на базі МВС. Та лишилися кримінальні справи. Зараз по ним обслуговують не лише Дніпропетровщину, а й підконтрольну частину Донеччини. Тож роботи дуже багато. Пані Ольга радісно зустрічає подарунок. Він дозволить вивести лабораторію на якісно новий рівень. Це генетичний аналізатор. Це унікальне обладнання, тому що це єдиний виробник в світі, який має повний комплект всього необхідного для ідентифікації особистості людини. От расходных материалов до оборудования, заканчивая специальным валидированным программным обеспечением. Все это в автоматическом формате, согласно международным стандартам. Автоматичный анализатор прискорює процесс проведения экспертизы у декілька разів. Та и присутність фахівця при цьому мінімальна. Апарат восьмокапілярний. Одночасно можливо проганяти 8 зразків ДНК. Його закупівля – лише частина великої програми. В этом году было выделено более 100 миллионов гривен из областного бюджета для закупки оборудования. Из них 6,5 мільйонів виділено для закупки генетичного аналізатора. Крокувати в ногу з часом особливо важливо в сфері медицини, додають у Департаменті охорони здоров'я. Зокрема, зараз, коли сотні українців, затамувавши подих, чекають на результати аналізів ДНК. Олена Воронцова, Володимир Позняк, новини 9 каналу.